тескіт, однієї долоні дол і після землетрусу. Якщо ти плеснеш в долоні, десь може трапитись землетрус. Якщо десь трапиться землетрус, я не плескатиму в долоні. Як звучатиме плескіт однієї долоні до і після землетрусу? Якщо ти плеснеш в долоні, десь може трапитись землетрус. Якщо десь трапиться землетрус, я не плескатиму в долоні. Як звучатиме плескіт однієї долоні до і після землетрусу? Якщо ти плеснеш в долоні, десь може трапитись землетрус. Якщо десь трапиться землетрус, я не плескатиму. Якщо ти плеснеш в долоні, якщо
Lesson